Веселинівський районний суд Миколаївської області на 10 років з конфіскацією майна засудив наркодилера. Про підсумки роботи діяльності Березанської ОТГ та плани на майбутнє вже за декілька хвилин. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Лівай сьогодні працює Генія Голубова. Доброго ранку. Веселинівський районний суд Миколаївської області на 10 років з конфіскацією майна засудив наркодилера. Операцію з його затримання провели співробітники Служби безпеки України. На відео бачимо, як 31 березня 2017 року правоохоронці затримали чоловіка в одному із населених пунктів Миколаївської області під час спроби продажу півкілограма психотропів. За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків становить 250 тисяч гривень. Попередні оперативники спецслужби виявили, що мешканець Ізмаїла налагодив виробництво та збут амфетаміну у південному регіоні. Ця особа впродовж певного часу вивчала процес підготовки в домашніх умовах отруйного зілля і потім замовила через інтернет відповідне обладнання, яке передбачало повний цикл створення психотропів. І зрештою, пройшовши ці етапи, він взявся за реалізацію того алгоритму, який мав би приносити йому таке елементарне збагачення. В облаштованій нарколабораторії оперативники спецслужби виявили півкілограма психотропів, 30 літрів прекурсорів та обладнання для виготовлення наркотиків. Загальна вартість вилученого становить 800 тисяч гривень. Це фото має дуже серйозне прикладне значення. Якщо ти живеш в рамках нормального цивілізованого життя, тобі здається, що всі ці маленькі пакетики з прозорою чи непрозорою речовиною, ну що вони можуть скоїти? Зрештою, нічого. Але оця операція силовиків призвела до того, що сотня чи може навіть тисяча молодих або не дуже молодих миколаївців не пристрастилися до вживання наркотиків. Суд визнав чоловіка винним. Вирок набув законної сили. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ремонт доріг та освітніх закладів, будівництво амбулаторії та дитячого майданчика. Все це показники роботи Березанської ОТГ протягом першого року її діяльності. Про підсумки цього періоду та плани на майбутнє дізнавались наші кореспонденти. Березанська об'єднана територіальна громада працює 11 місяців. До її складу увійшли одна селищна та чотири сільських ради. Виконуючий обов'язки старости Калинівського старостинського округу Олександр Поворозник розповідає, перші три місяці громада займалася управлінськими рішеннями, після чого у підпорядкованих селах почали зміни. Будується сільська амбулаторія, якою ми не змогли побудувати, тому що вона будується на співфінансуванні, в яку вложено 1 200 000 із об'єднаної територіальної громади. Такі кошти не знайшли на сьогоднішній день. Крім того, на 700 тисяч у нас зроблено ремонт дорожнього покриття, 240 тисяч – це капітальний ремонт і 500 тисяч – це ямковий ремонт вулиць по селу. У Васильівському окрузі теж багато змін, говорить виконувач обов'язків старостинського округу Галина Гаврик. Особливо керівник пишається оновленням місцевого дитячого садка. Заклад, який відвідує 96 дітей, змінили майже повністю. Постелили новий лінолеум, оновили ігрову кімнату, покращили умови харчування, побудували спортивну залу, завдяки чому умови виховання дітей покращилися. Не було в нашому старостинському окрузі змоги відремонтувати, зробити актовий зал і також рядочком у нас спортзал. Тобто дітки навчалися і ті мішали менші їм працювати. І завдяки децентралізації на сьогоднішній день у нас пройшли великі зміни. Тобто ми маємо отаку прекрасну залу. Протягом 2018 року Березанська об'єднана територіальна громада досягла прогресу у багатьох напрямках, говорить голова Березанської селищної ради Валерій Хомицький. Перше, ми почали пробурити мережу водопроводів по всім селам, по яких їх не було. Потім ми почали робити освітлення для людей, яких теж у нас виходить, ну, не було, скажімо так, у більшості сел, яких ми приєднали, його не було. І дороги. Це три таких, скажімо так, проблеми, які у нас були, з якими ми намагаємося справитися.
Валерій Хомицький каже, на наступний рік плани серйозні. Мета – довести людям, що децентралізація вплине на їх життя якнайкраще. Плани у нас пріоритет, опять-таки, у нас каналізація, вода, дороги, соціальна сфера. Оце такі у нас плани. Ми хочемо, щоб наші люди почувствовали, що завдяки децентралізації стало жити краще. І я думаю, що люди це бачать. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну, а ми зустрінемося в 8:30. Залишайтесь з нами.